А на Кіровоградщині кривава та запекла війна. Просто на вулицях маленького містечка Благовіщенського. А розгорілася вона, навіть не знаю, як сказати. Хто б міг подумати, що люди вбиватимуть одне одного через туалет? Двоє молодих і п'яних хлопців додумалися справляти свої потреби просто на тротуарі. Дорослий дядько зробив їм зауваження. І почалося. Хулігани напали на перехожого, той витяг пістолет і почав стріляти. Виявилося, що один із дзюркунів – військовий. Він і дістав кулю просто в голову. А почав стрілянину не хто-небудь, а колишній головний міліціонер. Перев'язана голова, набряки під очима, довгий список крапельниць і ліків – це наслідки нещодавньої гулянки військовослужбовця Івана з міста Благовіщенського. Того моторошного вечора він зі своїм товаришем Артемом зібралися на прогулянку. От тільки потрапити в призначене місце хлопцям так і не судилося. На дворі вже сутеніло, було безлюдно, і молодики стали справити природню потребу просто посеред тротуару. Ми вийшли гуляти, йшли, це від мого дому було минут 10, стали в туалет. Ззаді йшов цей чоловік з жінкою, почав толкати, битися. Некультурна поведінка друзів дуже розлютила випадкового перехожого. Чоловік зробив зауваження, яке в штики сприйняли підігріті алкоголем хулігани. Проходячи біля нього, я... зробив йому зауваження, після чого вони почали матюкатися до мене, ображати. Сказали, щоб я б їм не вказував, що їм робити. Після цього я вже побачив перед собою кулак. Випадковим борцем за громадський порядок виявився не аби хто, а колишній очільник місцевої міліції. 21-річний Артем пригадує, опонент назвався, а вже за мить витяг пістолет і почав стріляти в повітря. Ну так, да, він вдарив його, і Ваня вдарив потім його. І потім він сказав, я бивший міліціонер, і в мене є пістолет. Стріляє в воздух, Ваня почав його заломувати, щоб вибити пістолет. Чотири постріли хлопців не тільки не налякали, а навпаки додали масла у вогонь. За мить вони вже повалили й товкли 60-річного чоловіка. Вони почали на мене нападати, я почав відходити назад. А як ви бачите, дорожнє покриття тротуара слизьке було, я зашпортуюся і він на мене... Один із них, який був тяжкіший, вищий, здоровий хлопець, сів на груди, я почав задихатися. В якусь мить військовий Іван спробував продемонструвати свою бойову підготовку і вибити пістолет з рук опонента. Під час сутички пролунав ще один постріл. Куля поцілила молодикові просто в голову. Реально раз вгору. Я його положив на землю, вибити той пістолет. Нас розборонили, стрельнув так само два рази поспіль вгору. Я його п'ять положив, і пуля потратила мені в голову. Учасники конфлікту й самі перелякалися, одразу кинулися викликати швидку та поліцію. Пораненого негайно госпіталізували. Це справжнє диво, що він зараз говорить і взагалі живий. Хворий, постраждалий. Був доставлений скорою невідкладною допомогою, да, машиною невідкладної допомоги, із, на ношах, з пораненням в скроню, а травматичною зброєю і з алкогольним сп'янінням. Йому надана невідкладна допомога. Рана ушита, ревізія рани зроблена. Сергій тепер переконує, навмисно цілити в голову юнакові не хотів, але так випадково вийшло під час боротьби. Почав його перекидати на ліву сторону. І тут прийшов, в правій руці я держав пристіл з гумовою кулею. Після цього просто прийшов, призвольний вислів вийшов.
Товариш пораненого Івана Артем свого вчинку абсолютно не соромиться і не вважає себе винним. Молодик вимагає суворого покарання для пенсіонера, що зробив їм зауваження. По-любому ж, напевно, сидіти, я не знаю, таке не робиться. Тим більше, якби ми були винні, а ми не винні. І він сам це зробив, хай відповідає за свої поступки. В туалет пішов, це звісно. Не вважаю правильним, а що робити? Чи справді можна вільно ходити в туалет посеред міста? Кому ж насправді доведеться відповідати перед законом? Правоохоронці відкрили провадження проти кожної зі сторін конфлікту. Хуліганство, тобто грубе порушення громадського порядку. Та, крім того, зареєстровано кримінальне провадження за статтею 4 Кримінального кодексу України, умисне заподіяння тяжких тілесних ушкоджень у разі перевищення меж необхідної оборони. За результатами проведення слідства буде прийнято законне та обґрунтоване рішення. Підписуйтесь на YouTube-канал «Надзвичайні новини» та дивіться нас на сайті ICTV. Будьте у курсі найрезонансніших подій, а ми зробимо все, аби ви вбереглися.